НАТО переїжджає в нову штаб-квартиру у Брюсселі. Перших працівників Альянсу переведуть уже сьогодні. Усього в новій будівлі працюватимуть близько 4 000 людей. За планом переїзд триватиме приблизно 3 місяці. Його планували ще на початку 2017 року, але затримали через проблеми з IT-інфраструктурою в корпусі. Нова штаб-квартира знаходиться неподалік від старої, на території колишнього аеродрому бельгійської столиці. На її будівництво витратили 7 років та понад 1 мільярд євро.